Пам'ять чиста, світла і велична, хай єднає нас. Зем, вгорталися в лани, чого ж залишила мою землю і народ мій на поталу червоних дияволів? Не бачиш криниці повної українських сліз? Прости, народе Божий, прости цю прокляту землю, що мовчала, за упокій твій молебний не справляла сирою землею зігрітий. У 1933 році був в Україні великий гол, а була тільки зла воля одних людей проти інших, і дітей, і ще не народних у лонах матерів. Тож пом'янемо курси гойми із запізненням у декілька довгих десятиліть мовчання. Рано чи пізно, але обов'язково кожна людина. На світі весна. Ноги тонесенькі, складені калачиком. Але лиця майже немає. Самі зуби зверху.